Так, починаємо сьогоднішню прогулянку. Назбирали трішки ягід. Зараз у нас малина в лісі є. Зараз є в нас в лісі. Кроме малини ще маленька полуниця. Дика. Ми її насобрали. Трішки небагато, дуже багато. Марія, вулкану жарко, ну, в лісі після дощу то набагато краще, але я думаю, що по слідам ось біг якийсь лиз, я дивлюся, біля нори ми пройшли, правда, там чи крілі рив, чи собака, точно вам не підскажу, такі кепці я, зніму кепку, буду трошки йти в сторону. Дивитися на вас. Що я скажу, малому там зараз жарко. Люблять вони по лісі гуляти. Думаю, вони тільки відпочивають. Лежать дуже великі мурашники такі ось. Зрівні з вулканом, то вони більші за вулкана. Комахи дуже такі великі, комашники. Щось вони тут роблять. Вулкан, коли комахи... Вулкан! Коли комахи, каже, йому не дуже цікаво, бо ноги кусають, він їх дуже цікаво перецибує. Це треба момент зняти цей, бо треба ще у відео нам виложити і цей момент. Ще один комашник великий такий, захований під бузиною. Так що так, комашники ми пройшли, рівні з вулканами. Вулкан сьогодні у нас не купався, так трошки і в вольєрі відпочив. Купатися він не дуже любить, трішки охолодитися, любить по калюшкам пройтися, літом лапки свої позамазувати. І ще територію ж потрібно понюхати, можливо хтось там з тієї сторони вискочить, да, вулкан? Ти мій вулкан. Бігає він. Вже ввечері біля 9:30. До 9:30 я його навіть не заставляю бігати. Десь до кінця серпня такий у нас побігу трішки перерив. Великому, десь 100-200 метрів вечором можемо пробігти. А то він жарко йому, він не може бігти. Ну це після дощу, таку 20-градусну погоду. То ми десь кілометр пробігаємо, два. Він готується до змагань знову. Місцями призові бува займаємо, бува ні. Це залежить від стану, від команди, від учасників. Помітив знову він територію свою. Обходить він ліс, мітить, він вже знає цю дорогу і старається по ній слідувати. Зараз дійдемо знову до малини, може ще трішки малини ми побачимо та будемо її знімати для вас. Якщо не побачимо, то вже будемо знімати її не будемо. Будемо знімати не будемо. Так що так. Ну що ще сказати? Треба нам камеру класну, більш кращу купити, щоб зйомка була більш цікавішою, але з прогулянкою з собакою то не дуже її поносиш, я вам скажу, тому що він такий у нас агресивний до бігу і до реакції на вискоку дикого звіря, то може та й камера і не пригодитись, якщо якась буде така професіональна. Він знову комарів ганяє лапою, вони йому трішки не докучають, але я думаю, що ми вже будемо і виходити з лісу, додому доходити, жарко йому. Десь він туди дивиться, це його стовпчик такий.
трошки помітить. Давай на цю сторону. На цю. Отак. Молодець. Так що так. Да, вулканчик. Будемо ще помаленьку. Кукушка десь кукує нам. Малинку залазити, може там є, а ну пішли подивимося. В прошлому році була. Зараз ми подивимося, чи в цьому вона є. Залізимо, трішки є. Покажу вам лісову таку. Вона дрібненька, краще купувати, як садити. То більш таку одомашнену, сортову. Брусвяна, поляна, класні сорти. Це такі сорти, які дають класний урожай, каже вулкан. Ну все, каже, махай головою, каже, я класний пес, будемо збирати малину. І в мене на носі сів комар. Зараз ми всім покажемо, він на носі сидить. Зараз ми його вб'ємо. Все, всім приємного дня і гарних вихідних. Вон вулкашка вже буде оберігати нас.